Ось тут на розі вулиць Загорської та Франка на території колишнього зеленгоспу планують побудувати навчально-виховний сучасний комплекс. Мова про садочок на 250 місць, школу, басейн, музичні та спортивні зали, ігрові майданчики тощо. Для жителів мікрорайону, який постійно розростається, це вкрай важливий і довгоочікуваний об'єкт. Звісно, треба. Та тут, вважайте, початкових нема, тут тільки гімназія. Та, звісно, що треба. Ви знаєте, потрібно. Було б непогано, але школу потрібно. Ну, ви самі візьміть карту міста. Де розташовується? Велетенський район, той, цей, а всі йдуть туди. Розумієте? Так, звичайно, потребуємо, тому що школи давно, у нас немає багато дітей, район розбудовується, а немає куди. У мене дитина відвідує другу школу і часто густо навіть не встигає на автобус сісти, тому що автобуси переповнені і неможливо добратися до другої школи. То найближча школа, що тут друга є, 19-та наш район. Ну, садочки ще більш-менш є. Тут 28-й, 30-й садочок переповнені. Треба записуватися завчасно, рік-два роки. Вже мали давно зробити і планували. Я знаю, що вже планували. Я думаю, що це невигідно нашій владі робити. Вигідно будувати будинки, щоб продавати, да, землю продавати для того, щоб розбудовувати. А садочок, школа – це на державному бюджеті, тому це невигідно і незручно для нашої влади. Справді, за 29 років незалежності України в Ужгороді жодного садочка і школи не побудували, хоча земельну ділянку під цей комплекс виділили ще у 2016 році. Проте зараз, у кінці 2020-го, презентували лише проєкт. На жаль, за цей час мерія так і не спромоглась не те, що збудувати, навіть розпочати будувати. Всього кілька тижнів тому мер сказав, що є тільки картинка, як це має виглядати. Всю каденцію витратили впусту. Хоча бачимо, інші міста будують садочки. У Хмельницьку 3 садочки за останні 5 років збудували. Бачимо, у Тернопільській області за 10 місяців збудували новий садочок двоповерховий. Інші міста показують, що це реально робити. А в Ужгороді, на жаль, мерія не здатна, не спромоглася це зробити. Хоча це б мало бути пріоритетним завданням, адже місць у садочках не вистачає. Черги і новий заклад розвантажив би інший день за Ужгорода та вирішив би соціальну проблему. За ці два тижні, що залишились до виборів, Андріїв точно не добудує цей садочок, якщо він за 5 років не зміг це зробити. Десь мерія пробує казати, що не вийшло за перші 5, може спробують зробити за наступні 5. Ужгородці не можуть і не повинні так довго чекати. Ми провели підрахунки, 1,5 роки об'єктивно час, який потрібен, щоб садочок був збудований і запрацював. Треба тільки бажання. Але, напевно, меру цікавіші інші речі, оцю бруківку дорожезну закуповувати, списувати кошти на пільгові перевезення, які ніхто не бачить. Туди десятки мільйонів гривень йдуть. Хоча за ці гроші можна було вже 2 садочка збудувати за цю каденцію.